Хвилину мовчання у пам'ять по загиблих земляках-захисниках України, як зазвичай сумські депутати розпочинають пленарне засідання. Далі сумський міський голова виконує почесну місію, нагороджує відзнаками виконавчого комітету захисників, героїв, солдат і офіцерів. 13 сумчанам присвоєне звання почесний громадянин міста Сум посмертно. Військові, в свою чергу, дякують тилу за підтримку. З перших днів і до сьогодні допомагають армії, комунальники і колективи промислових підприємств. Волонтери, переважна більшість жінки, також весь час тримають гуманітарний фронт. Це важливо, коли громада об'єднана і кожен тримає свою власну позицію в обороні. Керівників сьогодні комунальних підприємств сьогодні привітали, і керівників великих підприємств міста Суми теж привітали за ту допомогу, яка була з 24, фактично з 24 лютого 2022 року, є і впевнений буде і на майбутнє допомога нашим Збройним силам України, нашим ДФТГ, які сьогодні захищають терени наших кордони нашої держави, нашої області, нашого міста. Цього разу в сесійній залі численне представництво освітян, вчителі, директори, батьки мають невдоволення ходом реформування галузі в Сумах. Зачитують звернення до депутатського корпусу. Треба спільно напрацювати адекватне розуміння всього процесу в межах нашого міста. Перехід до системи початкова школа, гімназія, ліцей має бути поступовим та поетапним. Одним із етапів є план формування мережі. Але відсутність врегульованої законодавчої бази щодо засад діяльності ліцеї, тобто старшої профільної школи, відсутність затвердженого державного стандарту профільної освіти та інших нормативно-правових актів говорить про те, що на сьогоднішній день ще триває підготовка до втілення реформи старшої школи життя. Вважають, що координаційна рада повинна мати у складі більше освітян і взагалі зміни не мусять бути різкими. Середньої освіти заходи оптимізації до регулювання законодавчої бази. І також в нашому зверненні є пункт, просимо міську раду звернутися до Сумської обласної ради і до Сумської обласної військової адміністрації щодо вироблення механізмів можливого призупинення процесів оптимізації мережі шкіл в рамках реформи НУШ до кінця воєнного стану. Дискусії почалися прямо в залі. Депутати, чиновники, хто до слова зі свого робочого місця, хто в розмовах до батьків на гальорку. Крапку ставить сумський міський голова. Реформа буде такою, щоб вона влаштовувала людей. І крапка. А в кабінетах реформи не робляться. Виходимо до людей, питаємо людей, працюємо з людьми і формуємо групу не з 5 вчителів, а з 25 вчителів. Вони дуже реформу зробили, не рішення прийняли, популярно, непопулярно. Але воно буде таке, як повинно людям. Ми з вами сервісна служба, а не чиновники на посадах з зарплатою і з привілеєю. Всім зрозуміло, так? Моїм колегам всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, заява у нас і до побачення. Все. Більше буде. Війна в країні йде, ми тут робимо незрозумілі речі і людей обурюємо. Але всім зрозуміло, реформі бути і від цього нікуди не подітися. По-іншому освіті не вижити. Було дуже багато батьків, ті, які прийшли відстоювати там свою особисту думку, як повинні працювати на сьогоднішній день школи, яке повинно бути об'єднання, як вони далі будуть це все бачити. Але реформа все одно буде відбуватися, реформа буде до 27-го року. Вирішили зібратись разом, щоб це було не боляче ні для кого, знайти порозуміння і вирішити питання. Я вважаю, що сьогодні це було найважливіше питання, яке було розглянуте, і воно, я вважаю, що буде вирішено. Ще одне чутливе питання для спільноти церкви Московського патріархату. Тут позиція практично одностайна. Всім вже стало зрозуміло, що Україні потрібна українська церква, наша українська церква. І про це ми говоримо давно, і, зокрема, наша фракція, ще коли і в Верховній Раді, і в міських радах, коли ще отримували Томос. І це питання стало ще вкрай болючим з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми бачимо, що церкви Московського патріархату дуже зачасту працюють на ворога, працюють на ФСБ, як би це прикладно не звучало. Ті люди, які там є, і серед них, можливо, і порядні люди, але, як правило, вони переходять вже до Православної Церкви України. Це питання дуже важке, і ми його не вирішимо лише на місцевому рівні. Це більше такі посили депутатам Верховної Ради, це потрібно робити на законодавчому рівні, на загальнодержавному, але ми повинні робити ті кроки, які можемо тут вирішити в міській раді. Там, де є земельні ділянки, які передані в користування,
користування церквами Московського патріархата. Ми сьогодні скасували ці права користування. У нас є, я робив депутатські запити попередньо, є декілька об'єктів, два об'єкти, зокрема, які передані були в оренду, договорами оренди комунального майна. Вони також будуть скасовані і так далі. Тобто все, що залежить в межах компетенції Сумської міської ради, депутатський корпус цьому, ну, проукраїнські політичні сили, зокрема, там і «Батьківщина», і сила ЕЧС, «Європейська солідарність», відповідно, як ініціатор цього рішення, і всіх долучили, також і «Батьківщина», і «Слуга народу» долучилися до цього. Ми всі єдині в тому, що Україні потрібна українська церква. Що стосується шкільної реформи в Сумах, міський голова вкотре наголошує, ламати через коліно ніхто нікого не буде. Громадські слухання будуть продовжені, і остаточне прийняття рішень поки що поставлять на паузу. Я погоджуюсь з цим рішенням. Я вважаю, що на час військового стану ми точно не будемо будоражити суспільство і забороняти набирати перші класи. Це точно цього не буде. Я зараз можу вам сказати, що перші класи набираються. Що стосується п'ятих класів, ми також будемо набирати в цьому році їх. Тому що, друзі, на зараз психологічний спокій дуже важливий для дітей. Діти – це тире батьки. І коли до нас приходять батьки, ми ж розуміємо, що там і діти неспокійні. Багато дітей ще повинні повернутися зараз. І коли вони кажуть, а куди нам повертатися, тому що ми знаємо, що не знаємо, що з нашою школою буде, це неправильно. Все. Роботу депутатського корпусу перервала повітряна тривога. Сесію не закрили, до роботи по питанню цього пленарного засідання вирішили повернутися за тиждень.